Я не був здивований, оскільки Київ – найбільший політичний, економічний та культурний центр, найважливіше місто України. Я вітаю такий вибір України. Я був би радий також, якби виграла Одеса або Дніпро, але з погляду інфраструктури я за Київ. Я думаю, це хороше рішення. Я вже був у Києві на Євробаченні у 2005 році. Мені дуже сподобалося. Він гарно показав себе як місто-господар. Тоді, одразу після Помаранчевої революції, у Києві панувала дуже особлива позитивна атмосфера. Знаєте, більші проблеми з безпекою були у 70-х та на початку 80-х у Великобританії через ІРА, яка проводила свої атаки не лише у Північній Ірландії, але й в Англії. Та й в Україні війна відбувається на Сході, досить далеко від Києва. Я стурбований тим, що на Сході України триває війна, але ж вона не в Києві. І як журналіст, що висвітлює пісенний конкурс Євробачення, я зовсім не боюся. Журналіст, habe ich da keine Angst. Думаю, конфлікт між Україною і Росією буде важливою темою на конкурсі Євробачення наступного року у Києві. Звичайно, залишатиметься темою і війна на Сході, і погані сусідські відносини з Росією. І якщо на Сході України і далі стрілятимуть, це, безперечно, буде важливою темою. За Київ віддали 19 голосів, за Одесу – 2, один утримався. Йдеться про обсяг грошей, безпеку, економічну безпеку. Думаю, що Київ просто має найкращі шанси знайти спонсорів. Дніпро не має достатньо готельних номерів, а Одеса – потрібної інфраструктури. А Київ усе це має. Тепер будемо стежити, як будуть реконструювати міжнародний виставковий центр. Зима довга. Для України дуже важливо організувати такий захід. І крім того, Євробачення дуже добре для неї. Імідж України в Європі значною мірою базується на війні на Сході та на конфлікті з Росією. А зараз вона має можливості заявити про себе зовсім інакше, у зовсім іншій площині. На неї дивитиметься уся Європа. І, звичайно, для України дуже важливо провести конкурс добре.